Через дощову погоду у 5 районах Івано-Франківської області зафіксовано стрімке підняття рівня води у потічках та гірських річках, внаслідок чого підтоплено житлові будинки та сільські господарства, розповідає начальник управління цивільного захисту Володимир Стебницький. З оперативними даними, які поступили з місць стихії, було підтоплено 948 дворогосподарств, 132 житлові будинки, 226 підвальних приміщень, відмито більше 3 кілометрів місцевих доріг, зруйновано десятки пішохідних містів, водоперепускних труб та іншого. Окрім того, пошкоджено пішохідний міст через річку Бистриця, Солодківська, міст Івано-Франківську, пошкоджено дамбу водовідвідного каналу водозабірних споруд в селі Крикле, розмито берегу Крикле чи споруди Львівської залізниці. Найбільше від дощів постраждала Коломийщина, а саме Нижньовербійська громада, на території якої пошкоджено понад сотню житлових будинків. Тільки 107 підтоплених будинків, комісії ще працюють по виявленню. Єдного господарства, де повністю непригідні є, у мене тут стоїть мама, я замкнув кабінет, щоб послухати нараду. Мама стоїть з трьома діточками, одна братова, брат воює на фронті, двоє її. Неї розвалена хата, повністю розвалена. Аби якомога швидше ліквідувати наслідки негоди, органами влади на територіях, що постраждали, призначені керівники робіт з ліквідації наслідків стихії, а також створені штаби. Органами виконавчої влади та місцевого самоврядування на місцях створені відповідні комісії щодо обстеження пошкоджених наслідок стихії об'єктів, оцінки наслідків стихії, проводиться попередня оцінка нанесених збитків та визначаються необхідні потреби в коштах для відновлення цих об'єктів. Одночасно, використовуючи кошти місцевих бюджетів, власні кошти підприємств, установ і організацій, на території яких виникла стихія, розпочаті відновлювальні роботи на пошкоджених від стихійного лиха об'єктах. Начальник управління цивільного захисту наголосив, про пошкоджені об'єкти важливо повідомляти одразу, аби оперативно оцінити ситуацію та розпочати аварійні роботи. Хочу звернути увагу на своєчасність подання оперативної інформації за наслідками стихії територіальними громадами до районних державних адміністрацій, а районні державні адміністрації відповідно до обласної державної адміністрації. Після чого райдержадміністрація необхідно розглянути на засіданнях комісій з питань техногенно-екологічної безпеки і надзвичайних ситуацій надані територіальними громадами матеріали по стихії і класифікувати надзвичайну ситуацію законом, класифікаційними ознаками та рівнем і відпрацювати перелік невідкладних першочергових робіт з ліквідації наслідків стихії з визначенням попередньої суми коштів, необхідної для відновлення пошкоджених об'єктів. Посадовці наголосили, цьогоріч для Івано-Франківської області виділено державну субвенцію у розмірі 380 мільйонів гривень на ремонт пошкоджених об'єктів. Ліліана Іванійчук, Андрій Левків, новини телерадіокомпанія РАІ.